Як ви вже могли зрозуміти по назві відео, що у нас сталося таке горе в нашій сім'ї, в нашій родині. У мене не стало батька. Це сталося в суботу, 10 серпня. І я не знала, як про це розповісти, бо мені було дуже важко. Зараз я вже можу про це говорити. Мені вже легше про це говорити. Ну, наскільки це можливо. Наскільки це можливо, що легше. Він був дуже хорошою людиною. Він був найкращим батьком у світі. Тому ми всі дуже будемо за ним сумувати. Але він завжди залишиться в наших серцях. Він завжди буде поряд. І ми завжди будемо його пам'ятати. Насправді, я дуже багато думала, що розповім вам про нього, якою він був хорошою людиною. Але я просто не зможу говорити багато, бо це ще дуже болючі рани. Це ще дуже боляче про це говорити. Тому просто ділюся з вами тим, що у нас сталося. Насправді, я вже записую це відео вдруге, тому що перший раз мені не вдалося записати. Це друга спроба. Пройшло ще декілька днів, і я вдруге його записую. Коли я в церкві священник говорив проповідь, насправді всі, мені здається, всі перестали плакати і слухали, бо це була дуже гарна проповідь. І насправді після неї якось навіть стало легше. Тому що священник був знайомий з моїм батьком. Мій батько останніх кілька років співав у церкві. У нього гарний голос. І він проходив цей шлях. Він ріс. І про це священник говорив, як він спостерігав за тим, як він ріс, як він ставав справжнім християнином. І це було дуже приємно чути. Тому сподіваємося, що він знаходиться в раю біля Бога. А ми завжди будемо його пам'ятати і згадувати про нього в молитвах. І молитися за те, щоб було спасіння для нього у тому світі. Приїхали з братиком в село, привезла його трошки порибалити, бо треба постійно якось відволікатися, трошки якось змінювати обстановку, щоб трошки відволіктися. І приїхали в село, де колись жила моя бабця, там коровки пасуться, тут дуже тихенько, тут вирили такий ставочок і запустили рибку, можна половити рибку. Так спокійно і тихо тут. Зробили ось таке місце тут. Пеньочки поставили, столики такі зробили. Там мій братик сидить. Поставив якраз, не знаю, що це, спінінги чи що. Чи утки поставив. Подивимося, чи є рибка. Ну тут головне не зловити рибку, а просто посидіти якось. Відволіктися. Там бачила якась дамба, водичка тече, шумить. Зараз покажу ближче. Я собі там покривальце застелила. Посижу теж біля нього. Я то не дуже люблю рибалку, але ось так посидіти то можна. Знімаю на телефон все. Не знаю, яка якість буде, бо, звісно, я точно не думала про камеру, коли їхала. І взагалі не думала, що щось буду знімати, але мені просто хочеться щось робити постійно, фізично. Якось щось робити, зайнятою бути. Бо пробувала лягати, на хвилин 5 лягаю і все. Це максимум.
потім встаю і постійно потрібно бути в русі. Не потрібно замикатися, бо тут дуже важко. Зараз піду покажу, там ще є такий човник і така кладочка, на якій можна посидіти. Бачите, як тут зроблено? Лавочки. Ось там собі покривальця застелили, там є кладочка і ось тут. Ось так. Тут є драбинка, можна по ній спуститися. Я не знаю, можливо, тут навіть купаються, бо водичка така, ну, якби нібито вона брудна, якщо з точки зору порівняти, наприклад, з якимось кар'єром. Але вона насправді дуже чистенька, навіть видно, як там плаває рибка. На рахунок дна не знаю, чи там, що там на дні. Напевно, на мол, якщо стати ногами. Не знаю, чи тут взагалі купаються люди, чи ні. Ось тут є такий човник. Ну, він, правда, бачу, в ньому вода. Чи від дощу, чи він пропускає воду. І він тут на цепові зачіплений. Не знаю, чи на ньому хтось плаває, чи ні. Зараз подивимося, чи є взагалі тут рибка, чи нема. Але просто посидимо на природі. О, там навіть туалет є. Продумали. Село дуже маленьке. Не знаю, скільки зараз тут населення, але колись, пам'ятаю, що щось 200 людей було. Коли ще моя бабця була жива. Я тут проводила все дитинство, ну тоді ще цього ставка не було. Ми ходили купатися зовсім на інший. Ось там ще один ставок є. Туди йде, але там вже такий спуск різкий, нема такого. Як тут, ой, скільки малесенька рибка. Видно там. На камеру, може, і не видно. Не знаю. Тут теж така кладочка, можна перейти на другу сторону. Там дуже все заросло, не хочу туди йти. Там гарно все навкруг зелено. Кругом зелень, ліси, природа. Гарна у нас природа в Україні. Прийшла снідати в бесідку. Ось тут в садочку. Зробила собі яйце. Одне в мене трошки розлізлося. І ще нагріла, вчора тушкувала кабачки. Дуже я хотіла ось ці кабачки білі, звичайні, а не цукіні. Ось, тому буду їсти. А ще мама приготувала дуже смачну таку закуску. Ну, це мариновані баклажанчики. Вони з чесничком, зелені, дуже смачні. Можливо, пізніше поділюся рецептиком. Тут ще є перчик болгарський, такий біленький. Дуже вони смачні, тому буду зараз снідати. А ще хлібчик взяла. Щось, мені здається, багато дуже взяла снідати. Як не з'їм, то не з'їм, нічого страшного. Подивіться, які яблучка ось тут ростуть. Як багато. Нахилилася, бо важко тримати, бо яблунька молоденька. Ось така. Ось тут пальма є, така велика. Взагалі це були такі маленькі-маленькі деревця, ці пальмочки, а коли їх посадив, а зараз вони вже такі великі, високі. Тут одне, там ще два. Це було таке маленьке, це була така маленька водойма. Вже тут рязка. Я не знаю, мені здається, це спеціально сюди рязку запустили. Я не думаю, що це вона тут сама зробилася. Ще дві таких високих пальми. Гарні. Виноградик великий. Це, певно, синій. Да, синій, бо бачу, тут синіє. Класно тут так. Хорошо, затінок.
пішла я снідати буду. Котик ходить. Пушок. Пушик. Де будемо снідати? М'явкнув так тихенько. Каже, що? А мама картопельку почала копати. Ось там вже. Скільки картопельки накопала. Найде, ти що? Ніс брудний. Це вона зариває їжу тихенько, а потім знаходить її. І знає всі свої нички. Да, Найд? Все знає, що десь сховала. От, дивіться, до речі, який баклажан. Я так йду снідати, бачите? Хочу показати такий гігантський баклажан. Мами тут. Дивіться, гігантіще. Ось. Дуже великий. Прямо такий кабанчик. Там ще десь бачила, такий самий великий є. Хочу сьогодні трошки пополоти мамі тому зілечку. Щоб мама копала. Я трошки почала, а потім згадала, що свято було і не можна було, то я перестала. Сьогодні вже буду там полоти. Постійно хочеться щось такого займатися чимось фізично. Потрошки. Ти що там робила? Ти щось там сховала, так? Да? Ні? А ну, признавайся. Дивиться скоса цими очима. Точно щось там заховала. Я так думаю. Квіточки тут мами. Гарні. Іду повішую стірку. Попрала. І треба кавунчика знайти. Мами там на городі. Кавуни такі повиростали великі. Зараз вам покажу. Курочки мене зустрічають. Думаю, що я їм їсти несу. А я їм несу стірку. Та курочка. Там ще козочки мекають. Маленькі. Да, привіт. Все, привіталися. Що ви ці пульки? Дивіться, які вони хороші. Можна гладити їх. Не тікають. Такі хороші. Що ви? Ціпеньки. Ручні. Що ти? Прийшов щось розказати? Чи прийшла? Хто ти? Хлопчик чи дівчинка? Що? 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 Що ви розказуєте мені? О, ну... І куди ти виліз? Добрий день. Куди ти виліз? А всі ручні такі. Всі такі ручні. Да, хороші. Ой, який ти хороший. Ну все. І ти мені треба вішати стірку. Такі вуха в тебе великі. О, які тебе вуха класні. Іди. Там моя сестричка живе двоюрідна з тіткою, до яких я ходила, колись вам показувала у відео. Так, все, я розвішала прання, йду кавунчика пошукаю. Тут треба обережно, мама казала, щоб не топтатися, щоб не ставати на вусика кавунчики. Дивіться, ось цей меншечкий, це десь на кілограма, мені здається, 4. Там ще один такий самий є. Там десь далі. О, ще один меншечкий є. А, ось там, о. Ось тут. Просто гігант. Треба... Ой, дуже обережно. Дивіться, який він величезний. Зараз я його... Ой, постукаю, чи він дзвінкий. І зважимо вдома. Ледве його витягла звідти. Ще треба до хати донести. Але він тяжкий. Це я футболку хочу застирати, бо впала в мене. Оце то да. Буду нести. Ого. Майже 11 кілограм. 10800. Так, все. Подивимося зараз всередині. Кого будеш? Оце. Ого. Ого. Клас. Він дуже солодкий. Не дивлячись на те, що світлий. Ой-ой.
треба до клієнта. Ого. Я буду пробувати. Бачите, аж лопнув, як розрізала. Він світленький, але дуже солодкий. І такий смачний, що такого ніде немає. Покажу вам, які мами тут помідорки ростуть гарні. Дуже багато. Не знаю, скільки мама казала кущів. 100 чи що? Ну, багато. Дуже багато помідорок. Квасолька. Капусточка. А я хочу зараз піти. Там є картопелька. Трошки буду полоти її зілечку. Зараз вечір якраз добре, бо мама вже там картоплю викопала зранку, проснулася. Не знаю скільки. Пушок спить. А я трошки пополю, скільки вийде. Тут такий гарненький кусочок, але я хоч трошки пополю. З мене ще той працівник. То бедро закрутить, то в лиці болить. Але трошки пополола кілька рядків. 6,5. Ось тут такі кучки. Треба їх повиносити, зібрати. Що там осталося? Скільки? 2, 4, 6, 8. 10 рядочків, здається, залишилося. Якась курочка одна ходить. Але то я вже завтра буду далі полоти. Добре, коли можна вийти тако на город і взяти перчик. Хочу нафарширувати перчик. Зараз буду шукати. Не такі маленькі, але якраз класно. Я, наприклад, люблю більше, коли такі маленькі. О, фаршировані перчики будуть смачні. Дуже ще маленькі. Мама казала, вибирай, які хочеш. О. О, там базилік росте в мами. До речі, десь ще рукола була. Я дуже люблю руколу, але вона вже, мама казала, закінчилася. Але ще можна щось вибрати. Все, напевне. Да, це рукола. Треба подивитися. Може, десь молоденька ще є під низом. Кропчик. О, кропчика теж можна взяти. Базилік дуже люблю. Пахне. Все, набрала перчиків. У мене ще такі маленькі, мені шкода їх рвати. Хочеться, щоб мене ще більше виросли. Думаю, цього вистачить. Все, перчики приготувалися. Такі смачні будуть, точно, домашні. А це мій брат не любить перцю, то я йому голубчики закрутила. Все, нам смачного. І вам також смачного, хто зараз з нами їсть. Купила мама мені такі гламурні перчаточки. Буду я зараз в таких гламурних працювати. Оце мої помічники, вони теж хочуть полоти. Це вже другий день. Мама вже встигла викопати тут картоплю, ще 3 рядочки осталось пополяне. Буду зараз полоти якраз. Сонечко тут сховалося і буде добре. Аж шкода їх, щоб вони були брудні. Такі гарні. Найде. Тобі дати рукавички. Дати тобі рукавички, може ти теж будеш полоти. Такий гарний песик ти. Така гарна дівчинка. О, такі лапища в тебе. Да, привіт. Привіт, привіт. Де будеш теж працювати? Що я сама маю тут? Пушок вже пішов. Поняв, що, що діла не буде. Ти хочеш гратися? Йдемо. Будемо щось робити, гратися потім. О, я ще й в гламурних тапочках. Ей! Зараз порвеш мені ті тапочки.
приходжу, тут дивлюсь на мамині троянди, такі же гарні. Цей кущик взагалі троянд дуже великий, червоний такий. Навіть я би сказала більше якийсь як малиновий. Дуже гарний колір. Така велика троянда. А ось ці, то дуже солодко пахне. Дивіться, які вони. Такі вже гарні. І дуже гарно пахнуть. Краса просто неймовірна. Так багато-багато тут. Дуже великий кущик. Не знаю, скільки це років цим кущикам. Мама порозводила троянди. Мама завжди колись, як їй дарували букет троянд, то вона висаджувала їх. І в неї завжди вони приймалися. І ось така жовтенька, гарненька. Ці, дивіться, які гарні. З таким серединці, як жовтеньким, рожеві. Дуже красиві. І так цікаво, що на одному кущі всі такі різного кольору. Ось така є кущика. Ось ця біленька. Не така більш жовтувато біленька. І теж на ній ось є дуже жовті. А є ось такі ніжно. Ніжно, злегка жовті. Ось такі рожеві. Теж дуже гарно пахне. Такі солодкі. Тут вже перецвіли. Напевне. Бачу, немає. Як ніби позрізала мама чи що. Бачу, зрізані. Ось цей кущик. Теж цвіте. Дивіться, які великі. Порівняно з рукою. Гігантські. О, теж їм дуже гарний аромат. Такі красиві. Так люблю їх. Ось так трогати. Вони такі м'якенькі. Це не знаю. Кущ. Квіточки якісь тут цвітуть. Я не розумію, як вони називаються. Такі гарненькі. Маленькі. Напевно, вже вони, я думаю, перецвіли. Напевно, їх було тут більше. А можливо, тільки мають цвісти. Не знаю, треба мами запитатися. Такі великі. Тут малинка росте. Поплилася. По парканчику. Хризантеми. Мами в загальному такі інші квіти. Вони всі на городі. Біля там, де бесідка. Там вони всі цвітуть. А тут на ось цій клумбочці, то тут лише троянди. Мами. Ну, ще, мабуть, тюльпани бувають, коли їхнє цвітіння, якраз тоді тюльпани ще бувають. А ось ще якісь є такі фіолетові, красиві, як дзвіночки. А ось і тут ще ось такі є гарненькі. Тут трошки, небагато. Так, в основному тут все-все троянди і дуже великі кущі. Дуже багато. В криничку теж посадили квіти. Ось тут ростуть. Так гарно. Я завжди хотіла приїхати влітку, бо я рідко коли влітку приїжджаю. І деречко стоїть. Ось тут взагалі віз стоїть, але десь він перепаркувався сюди. Треба його поставити. О! Все. Тут він має стояти. Тут також цвіли квіти, вже їх немає. А це не знаю, як називається. Дуже гарно. З куточка так розходиться в сторони. Ці яблука дуже смачні. Дуже класні, смачні яблука. Зараз їсти. Вся яблунька, яблучка. А зараз вам покажу ще грушечку. Дивіться, вона така малесенька. Ось тут біля гойдалки. Але скільки на ній грушок. Це просто, як вона їх тут тримає. Я не знаю. Ось тут, тут дві. Ось тут взагалі 4 грушки. Тут, по кругу, ось,
Ось, і так до самого верху. Вся в грушечках. Як вона їх тримає, я не знаю, така маленька. Клас. Дуже багато. І це вона мені по пояс. Трошечки вище, ніж по пояс. Дуже маленька. Я вже збираюся. Сумку зібрала. Буду їхати, повертатися в Польщу. Буду їхати автобусом, бо на потяг не було білетів. Тому буду їхати автобусом. Ще не знаю, чи там маршрутка, чи автобус, чи бус. Подивлюся. Буду, напевно, на цьому завершувати відео. Змонтую його і виставлю на канал. Бажаю усім здоров'я, мирного неба і спокійних, тихих днів. Всім до зустрічі у нових відео. Па-па!